Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині начальника митного посту та його підлеглих затримали під час отримання хабара. У військовій частині 3039 розпочалася практика для екіпажів БТРів. У Миколаєві експерти розповіли, як отримати грантову підтримку від Євросоюзу. На Миколаївщині слідчі Центрального апарату Державного бюро розслідувань спільно з оперативними співробітниками Служби безпеки України затримали начальника митного посту та його підлеглих. Їх підозрюють у створенні схем незаконного збагачення. За попередньою інформацією, начальник митного посту разом із заступником та митним брокером налагодили механізм отримання неправомірної вигоди від представника суб'єкту зовнішньоекономічної діяльності. За різні суми грошей посадовці обіцяли підприємцю не створювати штучних перешкод під час експорту товарів до однієї з країн Близького Сходу. Речник управління Служби безпеки України Миколаївській області Андрій Середич каже, під час обшуків в адміністративній будівлі митного посту, а також місцях проживання фігурантів провадження та автомобілі брокера, вилучено майже 27 тисяч доларів США та близько 200 тисяч гривень. Безпосередньо митного брокера було затримано на гарячому під час отримання хабара у сумі 2 тисячі, а загалом ось по цьому конкретному суб'єкту зовнішньої економічної діяльності задокументовано 5 епізодів на загальну суму 6 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день тривають заходи щодо встановлення і виявлення інших осіб, можливо, причетних до функціонування цієї протиправної оборудки. Слідство триває. За словами Наталії Кириченко, керівниці відділу організації документування Миколаївської митниці Державної фіскальної служби, поки тривають слідчі дії, представництво ситуацію не коментуватиме. Нагадаємо, у разі доведення провини посадовцям загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. У Центральному районному суді Миколаєва розглянули клопотання прокуратури щодо обрання запобіжного заходу чоловікові, який грабував жінок. Про це повідомив прес-секретар суду Володимир Діденко. Чоловіка обвинувачують у скоєнні низки пограбувань. Він свої провини не визнав та звернув увагу суду на те, що правоохоронці при затриманні перевищили свої повноваження. Суд обрав запобіжний захід. Обвинувачуваний перебуватиме під вартою до 18 вересня 2019 року. Протягом цього періоду буде проведена судова медична експертиза, перевірятимуть, чи мають правоохоронці відношення до травм підозрюваного. Нагадаємо, 24-річний військовослужбовець на мопеді під'їжджав до жінок та, погрожуючи пістолетом, забирав особисті речі. Оперативники управління карного розшуку затримали чоловіка одразу після нападу на дівчину на проспекті Героїв України. Правоохоронці вилучили майно постраждалої особи, а також мопед, на якому він пересувався після вчинення кримінальних правопорушень, пістолет та балаклаву. У навчальному центрі військової частини 3039 розпочалась практична частина навчань для екіпажів бронетранспортерів. Нацгвардійці брали участь у стрільбах, тактичних відпрацюваннях та здавали нормативи з технічного обслуговування. На навчальній точці номер 3 нацгвардійці практикуються у стрільбі з БТРу. Екіпажу бойової машини необхідно всіма патронами влучити у три типи мішеней. Вони в нас піднімаються автоматично, є розрахунок мішені, тобто БТР, який встановлений на відстані 800-700 метрів, група піхоти, яка наближається, встановлена 200-300 метрів, та розрахунок гранатомет, який встановлений 300-350 метрів. На сусідній точці бійці відпрацьовують тактичну підготовку членів екіпажу та десанту. Цього разу задіяний БТР-70. Дана модель – це у нас БТР-70. Тут екіпаж знаходиться 3 чоловіка і місця для десанту 7 чоловік.
Люки для виходу і посадки в машину знаходяться у нас два зверху. Це командир справа і водій зліва. І десантні люки з правого борту і з лівого борту. Також є ще допоміжний люк зверху для забезпечення більшої швидкості посадки особового складу в БТР, а також їх спішування після певних дій. Нацгвардійці займають кругову оборону навколо машини. Ми займаємося з екіпажами бойових машин, щоб вони зрозуміли, яке є місце бойової машини в бойових порядках. Вони відпрацьовують комунікабельність і взаємодію один між одним, а також роботу в підрозділі, тобто безпосередньо в відділенні. Щоб кожен знав своє місце, яке вони займають при базових ситуаціях, там, наприклад, при зустрічі з противником або зупинці на місці. У навчаннях беруть участь близько 200 нацгвардійців. Екіпажі та техніка прибули з Миколаєва, Одеси, Херсону та Запоріжжя. БТР-4Е пригнали для навчань спеціально із Запоріжжя. Ця машина є міцнішою та потужнішою, ніж попередники. На полі вона набирає швидкість 100 км за годину. У середині може міститися 3 людини екіпажу та 7 десантників. Подібні навчання у нацгвардійців відбуваються один раз на 3 місяці. Кожен день відпрацьовують по 5-6 різних завдань. Самі бійці на камеру не говорять. Особисті дані тримають у режимі секретності. Нацгвардійцям незабаром виконувати бойові завдання. Після проведення навчальних зборів екіпажі БТР відправляться до своїх пунктів постійної дислокації та будуть виконувати службові завдання в постійному місці дислокації, як в мирному житті, так і відправляються деякі екіпажі в зону ООС. Навчання на полігоні триватимуть до кінця тижня. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. Вознесенські поліцейські вилучили у місцевого жителя понад 200 кущів коноплі елітних сортів та канабіс. Дільничні офіцери поліції отримали інформацію, що 52-річний чоловік вирощує та зберігає рослини. Отримавши дозвіл суду, правоохоронці спільно з прокуратурою провели санкціонований обшук у помешканні та виявили на присадибній ділянці рослини коноплі. Для догляду за рослинами господар спорудив дренажну систему штучного поливу. Зі слів чоловіка, рослини він вирощував та виготовляв виключно для себе. Слідчими за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» та частини 1 статті 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту». Санкції статей передбачають покарання від накладання штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Від учора протягом доби на Миколаївщині вигоріло 26 гектарів відкритих територій. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляна Пацюк говорить, причин загорянь дві – необережне поводження з вогнем та умисний підпал. Це відео з села Дорошівка Вознесенського району. 23 липня ввечері там сталася пожежа на відкритій території. Горіла стерня на полі, де вже відбули жнива. Речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Іляна Пацюк говорить, повідомлення про загоряння надходять до служби щодня, інколи до кількох десятків на день. 23 липня у Вітовському, Вознесенському, Березнегуватському, Баштанському, Снігурівському, Веселинівському районах та місті Миколаєві зареєстровано 14 пожеж сухої трави, сміття і поживних залишків. До того ж, у селі Подимове Миколаївського району спільно із поживними залишками горіла лісопосадка на площі 4,8 гектар. Також у Вознесенському районі, поблизу села Дорошівка, горіла стерня на площі 4,5 гектарів. Причина саме пожеж стерні – навмисний підпал. Вогонь на полях знищує мікрофлору, гинуть тварини та птиці. Як наслідок, знижується врожайність зернових культур, говорить професор кафедри рослинництва Аграрного університету Михайло Сидорчук. У зв'язку з тим, що немає тваринництва, навпаки, цю органіку треба збільшувати. Завдяки чого? Завдяки тої соломи, яку ми спалюємо. Її нам не палить, а заробляють в ґрунт. І для цього оздоровлювати, збільшувати вміст гумусово-складової, яка
сприяє на утворення гумусу в ґрунті. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві провели дискусію-тренінг «Європейські проєкти для громадських організацій». Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. Понад 40 учасників дискусії «Європейські проєкти для громадських організацій» презентували проєктні ініціативи та ділилися ідеями для грантових заявок. Цікавий екологічний проєкт, проєкти, пов'язані з інвестиціями, з інфраструктурні проєкти. Що кидається у вічі, то це доволі велика масштабність проєктів. Тобто дуже добре, що місцеві громадські організації миколаївські беруться за такі масштабні проєкти, намагаються залучити якомога більше коштів від європейських грантів. Експерти розповіли учасникам дискусії, що варто робити, щоб отримати грантову підтримку від Євросоюзу. У тому випадку, коли автори проєктної заявки зможуть обґрунтувати можливість реалізації цього проєкту, доцільність, а також сталість цього проєкту, тобто чим проєкт буде корисним після завершення терміну фінансування, у тому випадку громадські організації дійсно підвищують свої шанси на те, щоб отримати грантове фінансування. Учасникам заходу, які не мають досвіду співпраці з проєктами Євросоюзу, під час тренінгу експерти пояснили, які помилки заважають отримати грант. Інформації щодо того, яким чином можна співпрацювати з донорськими структурами, залучати грантове фінансування, в тому числі від Європейського Союзу, її достатньо багато, але треба розуміти, знати, де це шукати, і розпочати можна просто з пошуку в стандартних пошукових системах в інтернеті. Існує дуже багато ресурсів Європейського Союзу, програм Європейського Союзу. До речі, вони вже доступні українською мовою. Інформаційні заходи щодо того, як отримати європейські дотації на соціальні проєкти, триватимуть у Миколаєві й Первомайську до 26 липня. Різним громадським організаціям дуже потрібно вивчити досвід європейських громад, бо в нас ще нема синергії співпраці, і мені здається, і місцева влада не допрацьовує в роботі з місцевими журналістами. Тетяна Бакуцька, Сергій Куропатник, новини ЮА Миколаїв. Вихованець боксерського клубу «Миколаїв» претендує на титул чемпіона світу у середній вазі. Бій Сергій Дерев'янченко – Сауль Альварес може відбутися у 2019 році. Українець Сергій Дерев'янченко може зустрітися на ринзі з діючим чемпіоном світу у середній вазі за версіями IBF, WBA та WBC 29-річним мексиканцем Саулем Альваресом. Про це повідомляє американський спортивний телеканал ESPN та радник 33-річного українського боксера Кіт Коннолі. Раніше Сауль Альварес публічно заявляв про небажання битися з українцем. Після цього IBF повідомила мексиканця, що у разі відмови від проведення обов'язкового захисту титулу, його пояс стане вакантним. Його розіграють Сергій Дерев'янченко та боксер з Казахстану Геннадій Головкін. Зараз команди Дерев'янченка та Альвареса розпочали перемовини. Приблизні строки проведення бою – жовтень-листопад 2019 року. Це була остання інформація випуску. Бажаю гарного вечора. До зустрічі у наступних ефірах.